Напередодні вона ще просто збиралася у кіно, а тепер стоїть у білій сукні перед церквою. Життя Ані останні роки – суцільна несподіванка. Тільки-но почула про неоголошену війну, рушила приступом на військкомат та домоглася зарахування у добровольчий батальйон. Далі – передова, небезпечна робота розвідувальниці, знайомство з Русланом. Потім – аварія, внаслідок якої опинилася у шпиталі. Вже майже одужала, навіть згодилася їхати у кіно. Нас волонтери возили на фільм, на прем'єру, ну, в кінотеатр. Правда. Мы уже выходили оттуда, встал на колено с цветами и выходи за меня. Ну, получилось так, что согласилась і пішла, поїхала. Наречена уся тремтить, і руки, і навіть голос. Каже, ніч обидва не спали. Пошуки сукні та запрошення гостей трохи відволікали. Та насправді молоді зараз відчувають неабиякий жах. Навіть там, на війні, так не було. Тут на мене похоже, тут страшніше. Руслан упевнений, їхнє кохання вже пройшло усі випробування, які тільки можливо. Яка може бути сім'я бойова, да? Що має бути у нього? Все добре. Взаимопонимание, во-первых, допустим, вот когда гражданский человек там и военный, вот как мы, атошники, прошли все, ну, нету такого понимания, как между нами. Даже, допустим, ты вроде бы женишься, да, там, а жена гражданская. Ну, тебе, там, пускай там недели, там, две, есть о чем поговорить, ну, а дальше тебе не о чем говорить. Просто-напросто человек не поймет, и от этого браки резко распадаются. Ну, а как мы... Це вже навсегда. Незабаром обох виписують зі шпиталю, і медовий місяць буде онлайн. Адже роз'їжджаються по своїх військових частинах. Вона на Луганщину, він на Донеччину. Можна, звісно ж, перевестися в одну частину. Та не він, не вона своїх побратимів не кинуть. Обидва вже рвуться назад, на передову. Алевтина Варава, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.